Доброго раночку, ми за клубом. Раночок нас привітав дощиком. Не так, що прям холодно-холодно, але осінь. Так, все, початок буденних днів. Так, я вже дітей забрала, вже вдома скинула. Скарлет ще ні. Але між цим, як їх скинула і буду забирати Скарлет, хочу купити бензин. І потім сьогодні я працюю в Росі, так що в мене не буде часу готувати. Хотіла купити курині тако в Семс-клубі. А також, блін, я розумію, вже день подяки наступного тижня. Треба індика купити копченого. Так що я сподіваюся, що вони ще є. Вони якось просто не стрибали мені в очі, коли я була в Семс-клубі. А так, ну, час. Я вже хочу індика, я вже готова. Добре, їду в Семс-клуб. Сусіди вже прикрасили для Різдва. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Такий сонячний ранок прям. Тяжко дивитися щось. Машин сьогодні капець. Скинули Скарлет до школи, їдемо до своєї. Сьогодні у нас в їдальні ми будемо давати дітям типу ланч, як на день подяки. У нас буде індик, там солодка картопля. Це зазвичай традиційне таке, хоч традиційно повинно бути картоплю пюре також, але щось його сьогодні нема. Сказала Джашику, він каже, ні, я не хочу. Не хоче він їсти те, що на день подяки. Вчора індика купила, правда, морозилку положила, але треба вчасно висунути знову десь на вихідні, щоб воно розморозилося до четверга. Анжеліка вчора написала, що, мабуть, вони зможуть бути з нами десь о 6-й вечора, тому що посередня вони будуть з Рікіною мамою, з ними святкувати. У сестри будуть Рікі святкувати день подяки. Я кажу, ну що, в 5? Вона каже, та, мабуть, ще ранувато, ми ще будемо не готові їсти. Коротше, в 6. Якось так, отакий день. Їдемо на роботу. Я сподіваюся, коли вже повертаємо, давайте. Так, я відпрацювала, чекаю на дітей. Що хотіла сказати, що сьогодні я випікала гарбузовий хлібчик для сьогоднішнього дня, для нашого дня подяки. Ще того тижня. І ми його в морозилку поставили, потім розморозили, порізали, розтасували, розігріли, коротше, всі їли. Нормально я сьогодні спробувала. Нормально я спекла, класно. А також я сьогодні робила персиковий коблір. Це персики там з цукром, це все перемішано, потім там тісто, коротше. Якось отак все хашмаш. У мене на відео там видно воно.
І, знаєте, смачно вийшло, і всі мені: «Марина, молодець, Марина, молодець, дуже класно зробила, та-та-та». Я така думаю, так мене хвалять, нібито я рецепт зробила, сама придумала. Я кажу, я тільки, кажу, пошагово виповнювала, що мені сказали в інструкціях, і все. Я кажу, але це теж добре. Я кажу, ну дякую, дякую. Ні, ну приємно, я... Приємно. Добре. Такий сонячний день. У нас кондиціонер гупає, коротше. Таке, знаєте, як літо. Не зовсім прям спекотно, але кондиціонер потрібен. Доброго раночку, ми закохаємо, це вже середа. Ранок. Ідемо до школи. Холодно. Так вийшло, так холодно. Пишу дітям. Одягайтесь. Просто так не прокати. Відчується дуже добре, так що. Ой, як сонце засяяло. Добре, починаємо. Починаємо робочий і шкільний день. Хоча вони вже готові для канікул. У нас канікули на наступного тижня. Нібито тільки були знову канікули. День подяки. Але цього разу вже повний тиждень їм дають гуляти. Я так рада. Добре. Я вже теж готова для канікул. Поїхали. Так, вчора щось я протупила, взагалі не записувала, крім ланча, але хотіла вам розповісти. Коротше, перед роботою перевіряю там Фейсбук, п'ю свій чай. І бачу, у мене є, блін, знайома. Я її навіть в житті, мабуть, не зустрічала. Я знаю її чоловіка. Не близько, а так от, ну, зустрічалися, але знаю його, її чоловіка, маму, там бабусю, бо в церкву разом ходили, мама з ними дружила. А оця жіночка, що в мене на Фейсбуці, подруга, так сказати, вона сама американка, а чоловік росіянин. І після війни моя мама трошечки від них відділилася. Не було нічого, не сварок, нічого, просто, ну, з війною якось тяжко підтримувати відносини з росіянами, хоч вони там, може, і не кажуть нічого такого, ну, все одно. І ця жіночка пише, хтось там написав пост, а вона поділилася, і там написано, типу: «Дорогі росіяни, більшість американців не хочуть мати війни з вами. Ми дуже раді, що холодна війна закінчилася, і дуже хочемо мати дружні відносини з вами. Те, що робить наше правительство, коротше, то це скоро поміняється». І, типу, ну, такий пост мене так тригернуло, що, типу, що тільки тому, що нам надали можливість бити по їх стратегічним об'єктам на їх території, тут уже деякі, ну, бояться ядерної війни, тут в Америці вони бояться, що до нас прилетить, і думаю, бояться за тих, що в Росії, бо це ж родич у чоловіка цієї жінки. І, коротше, ну, жертви, зробили їх жертвами. Я бачу, що одна там дівчина їй відповідала, там писали про те, що, каже, більшість росіян в Росії якраз
не проти мати війну з вами. Вони, ну, про це балакають багато, коротше, і по їх телевізору, там, по їх зомбоящиках і все інше. І, а та, типу, мій чоловік росіянин, його родина росіяни, ми не хочемо війни. А він каже, ви не росіяни, ви американці, ви вже отримали громадянство тут. Ну, у них родичі в Росії, вони не хочуть війни. Ну, звісно, що зараз вони не хочуть війни. А де вони були, блін, ці всі роки, поки їх Путлір на нас стріляв, вбивав наших людей? Що ж ви так війни так сильно не хочете? Ну, коротше, я просто написала... Це тільки, ну, над її, після її посту, кажу, це тільки показує, що до якого рівня у американців нема уяви, що відбувається. Вона мені пише, у американців нема уяви, ті, що тобі дали, вам дали 800 мільярдів доларів, та-та-та. Кажу, так, не мають уяви, кажу. Ви не маєте уяви. Ви думаєте, що коли ви даєте ті гроші, це ви, типу, нам робите якусь подачку. Щоб ми захищали себе. Але ми захищаємо не тільки себе, ми захищаємо вас. Я кажу, якщо ви побули на телебаченні, ну, подивилися телебачення російське, що там обговорюється, як про те, що ой, підемо на Вашингтон, та-та-та-та-та-та-та-та. Я кажу, більшість американців навіть не мають уяви, що це відбувається. Це відбувається на регулярній основі вже роками. Не тільки коли війна повномасштабно почалася, а це вже роками йде. І кажу, взагалі у нас би не було з вами цієї розмови, якщо б Америка нас не тиснула на те, що ми віддали свою ядерку Раші. А я кажу, а більшість американців взагалі навіть не знають про це. Кому я не розказую, ніхто не знає про цей шматок історії. То так, кажу, у них нема уяви. У них немає уяви. Я кажу, родичі вашого чоловіка ховаються по підвалам? Вони моляться перед тим, як спати, лягати, щоб вижити цю ніч? Кажу, бо мої так, їм приходиться це робити. Коротше, вона мене заблокувала. Вона навіть, ну, вона нібито намагалась, мабуть, щось відповісти, але я не мала побачити той коментар, бо вона мене заблокувала. Я так, блін, кажу, я ж не тобі лічно це написала, я, блін, просто пишу правду, як воно є. Ну, правда, очі коли. Зато от, миролюбиві росіяни, вони не хочуть війни. Ну, я ж і бачу. А коли дівчина оця інша їй відповідала, от ти сієш ненависть, ти сієш ненависть. Чим вона сіїть ненависть? Ну, ненависть вона і так буде. Ненависть буде ще роками, довгими роками. Так, і це не ми її сіяли. Ну, коротше, вчора мене це так трошки тригернуло, от вирішила поділитися. Так, після роботи я випекла 20 коржів в Спартака. Стоїть от гостей. І у мене отакий перекус. Всім скупі купила French Soul Pie. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, реклама, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І бабай.